Я пригадую, доводилось спілкуватися з людиною, яка виїхала з Херсону, так, і вона розповідала, що на кожному куті поставили росіяни алкомати. Це такі, як водомати, де люди набирають воду, то в Херсоні так споюють населення. Чи практика така існує далі? Да, всі, хто виїжджає з Херсона, або коли там нам присилають якісь фото, рідкі відео, да, то обов'язково десь в публічному місці мають стояти люди, які торгують алкоголем. Це не в прямому смислі алкомати, да? Це оці побутові ємності для води з помпи. Да? З цих так, помп так. Прямо накачують брілку. Зрозуміло, що це все контрафактна продукція, тобто підробна, це просто спирт з водою. І їх продають на кожному куті. Ну і фактично от зараз символ Херсона – це, мабуть, алкоголь. Бо його продають на кожному кроці. Пиво, скажімо, горілка, ну просто тече рікою. Про це кажуть всі. От всі звертають увагу, що навіть в 90-х такого не було. Зараз от алкоголь – основна валюта і взагалі основна відрада, мабуть, у людей. Це, я перепрошую, це така стратегія чи це тактика споїти місцеве населення? Я думаю, що це більше спосіб заробити грошей, що це бізнес, який контролюють хтось з ФСБшників, ну, або поліцейських, там, і це просто спосіб заробляти гроші. Я не думаю, що прям є тактика споїти, там, як свого часу споїли ненців, да, там, чи чукчів у Росії. Хоча, в принципі, можливо, да, для того, щоб зламати опір, дегуманізувати, можливо, населення. Його можуть перетворити на, от, на те, що там вчинили з індіанцями, да, там, свого часу американці або росіяни з народами, племінними народами півночі.